Ну і про рекорди уже не погодні. Цими вихідними в Україні антирекорд захворюваності на COVID-19. У суботу зафіксували антирекордну кількість 12,5 тисяч випадків. Ну і COVID досягає уже наших топ-чиновників. Буквально позитивні результати отримують один за одним. Як пам'ятаєте, тиждень тому позитивний тест отримав президент України Володимир Зеленський і голова його президентського офісу Андрій Єрмак. І зараз вони знаходяться на самоізоляції у державній клініці Феофанії. Вона зараз просто позаду мене. Вони нібито у хорошому настрої, судячи з відеоблогів, які президент записує у лікарні. Він точно у хорошому настрої, почувається себе добре. І у політиків загалом хвороба протікає досить таки легко. І президенту вже тут обладнали його такий нібито кабінет, місце для дистанційної роботи, тож можна сказати, що президент зараз на дистанційці. Виконує свої обов'язки, всі органи влади, вважаю, працюють в нормальному режимі і всі ці дні, а в онлайні у мене проходять наради важливі, переговори, дзвінки, робота загалом. Ну і цього тижня також отримали позитивні результати на ковід голова Верховної Ради Дмитро Разумков і його перший заступник Руслан Стефанчук. І одразу троє урядовців – віце-прем'єр Олексій Резніков, міністр фінансів Сергій Марченко і останнім позитивний результат отримав міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Утім, це не проблема для урядовців. Вони можуть працювати в дистанційному режимі. Ми це бачили на минулому засіданні уряду 11 листопада. Вони можуть це робити онлайн. Утім, для Ради це таки проблема, тому що за процедурою їм не можна працювати з дому і обов'язково потрібно бути уже на місці. І тому уже цього тижня засідання парламенту відбуватимуться в неповному складі, без спікера, віце-спікера та декількох депутатів. Так, тож, як ми бачимо, ковід не оминає нікого, тож давайте будемо обачними і уважними і обережними і берегти своє здоров'я і дотримуватись усіх правил. Друзі.